Привіт, я Філ. Для кращого сприйняття слова англійською мовою диктор буде повторювати двічі. За бажанням, ви можете повторювати вголос разом з диктором. Давайте почнемо. Риба. Fish. Fish. Дельфін. Dolphin. Dolphin. Кальмар. Squid. Squid. Кашалот. Sperm whale. Sperm whale. Кит. Whale. Whale. Краб. Crab. Crab. Креветки. Shrimp. Shrimp. Медузи. Jellyfish. Jellyfish. Молюск. Clam. Clam. Морж. Walrus. Walrus. Морський коник. Seahorse. Seahorse. Печатка. Seal. Seal. Восьминіг. Octopus. Octopus. Устриця. Oyster. Oyster. Морський їжак. Sea urchin. Sea urchin. Гребінець. Scallop. Scallop. Акула. Shark. Shark. Скат. Stingray. Stingray. Мурена. Moray eel. Moray eel. Ламантин. Manatee. Manatee. Морська черепаха. Sea turtle. Sea turtle. Вугор. Eel. Eel. Нарвал. Narwhal. Narwhal. Корали. Corals. Corals. Планктону. Plankton. Plankton. Пінгвін. Penguin. Penguin. Видра. Otter. Otter. Крокодил. Crocodile. Crocodile. Морська зірка. Starfish. Starfish. Золота рибка. Goldfish. Goldfish. На цьому наш урок підійшов до кінця. Якщо вам сподобалося, ви можете поділитися роликом з друзями, поставити лайк або підписатися на канал. Побачимося в наступному відео.